Згідно з розпорядженням президента України Петра Порошенка, до кінця цього тижня в усіх без винятку областях повинен розпочатися палювальний сезон. У домівках тернополян тепло уже від сьогодні. Запущені працюють всі 38 котелень котель і паливних, підключені всі 35 дитячих садочків дошкільних установ. Підключені всі 43 об'єкта навчальних закладів. До кінця дня, 23 жовтня, всі 730 будинків. Будуть підключені до теплоносія. Тепліше не стало лише в 14-й школі. Там ремонтують систему опалення. Та скоро кажуть у міській раді, в навчальному закладі також буде комфортно. У разі виникнення аварійної ситуації радять звертатись за телефонами 25 48 10 або ж 52 71 14. Температура буде не нижчою від вимог санітарних норм. Ніхто нижчу температуру пускати не буде. Це нам Дозволяють і ліміти. Ми понісу вкладаємося в існуючі ліміти, і ми не збираємося давати температуру нижче від норми. А згідно з санітарними нормами, температура у домівках повинна бути не нижчою аніж 18 градусів. А щодо економії кажуть у міській раді, то на даний момент потреби у цьому немає. Тому в оселях Тернополян безперебійно будуть постачати як тепло, так і гарячу воду. Менше подавати опалення можуть лише у випадку покращення погодних умов.